Вітаю вас, шановне панство, дорогі підписники і гості каналу. Субота, вечір, центр Львова, площа Ринок. Тут просто якийсь, я не знаю, аншлаг, купа народу. Чесно кажучи, коли їхав сюди, не сподівався побачити таку велику кількість людей. Що то значить погода? Спала спека, стало прохолодніше, плюс до того всього вихідні дні. От Львів наповнився туристами. Купа народу. Я вже не кажу про іншу сторону площі Ринок. Там взагалі концерт з балкону 36 по. Купа глядачів, дівчинка співає. Все чудесно. А тут таке життя. О, бачите, ціла банда, можна сказати, та в хорошому розумінні цього слова. Діток, які займаються продажем квітів, розмовляють. Я так зрозумів, це якась ромська національність, чи хто вони, ну, розмовляють на своїй мові. А там переді мною, не знаю, камера цього не передає, але якщо підійти ближче, таке враження, що там взагалі все заповнено людьми. От якщо постояти на коті біля львівської копальні кави, то тут можна побачити цілий показ мод. Купа народу, всі проходять в таких святкових одежах, очі розбігаються.